Доброго дня. Мене звати Іріна. Я багатодітна мама. Маю трьох хлопчиків: 7 років, 3 роки і 1 рік. До початку війни чоловік працював в Києві. Я в декретній відпустці. З початком війни чоловік втратив роботу, і ми виїхали з Києва в Київську область за місцем офіційної прописки. Тому ВПО не оформлювали, і допомогу як переміщені особи від держави не отримуємо. Також не отримали ще навіть від ЮНІСЕФ, хоча чекаємо давно і вже втратили надію на неї. Комунальні треба сплачувати і в Києві, і в місті, де ми зараз перебуваємо. З першого дня війни діти пережили психологічну травму. Плачуть постійно, стали дуже нервові, замкнуті, не хочуть розмовляти. На огляді в лікарів їм були призначені ліки, які наразі ми навіть купити просто не можемо. Лікарі виявили також анемію, те, що вони дуже схудли, бліді. Отримуємо виплату лише на дитину, якої не вистачає навіть на елементарні потреби. Тому дуже потрібні кошти. Маємо, через це також маємо великі борги. Найстрашніше – це те, що навіть немає постійного і нормального харчування для дітей. Через постійні сирени вони постійно плачуть, вони нервові. Через те, що немає теж їсти, вони б'ються за щось смачніше. Постійно сваряться. Ми просимо про допомогу і мріємо, аби ця війна якнайшвидше закінчилася.